Прекрасне місце, я думаю, будете задоволені. Йдемо в такі місця, що рай на землі. Так що у путь. Поїхали, Альберт. Церква 15 століття, побудована, як і всі на той час церкви, дерев'яні, поставлена на дерев'яному, а не на кам'яному фундаменті, що свідчить теж про давність церкви. Церква трьохярусна, причому другий ярус і третій, відповідно, нижній ярус стоїть, другий заходить всередину вже вище і третій ще вище ярус. Рахується один із легені Європи. Або файно держиш телефон. Ну давай тепер все. Чекай. Ні, Адамко, я казала, стань там. Я не казала, там стань. Хай там присядемо. Ну, а ну чекай, тата. Файно є?